Доброго дня. З вами компанія TechFarming. Сьогодні в Волинській області. Вже цікавий проєкт. Буде в нас два продукти вноситись з посівом в каси РКД. Сівалка Вандерштат. Клієнт встановив два баки. Один на 1000, наказ буде спереду. Все зробив так, щоб ця вся конструкція, як треба відкрити капот, вперед з'їхала. Так, ми будемо сюди монтувати наперед систему. Система Raven буде. Дозування, система дозування Raven, витратомір, контрольний секційний клапан. Також буде два насоси Remco на КАЗ. Ну і по стандарту фільтр грубий, фільтр тонкий. Через камлок шланг піде назад. На рампу ротометр, яка буде тут збунтована, приварена. Ось такий бачок на 400 літрів. Тут ось вони трошки коректували його. Так, звісно, задачка така нелегка. Ну, в принципі, рішимо. Ось наші єтерівські секції Вандерштат. Все одно вже прикинув. В принципі. В принципі, буде файно. Так, зараз будемо виконувати монтаж цього всього діла. Так що, день другий. Закінчили ми монтаж обладнання для внесення двох продуктів РКД і КАЗ. Так, два насоси. Заборний фільтр з краном. Ставити, так як вони через верх ставили кришку, сказав краще віддати так, вони десь застосування віддали, сказав, що через верх не потрібно, ну, хазяїн барін, як кажуть. Так, два насоси Remco, це наказ. У нас тут система PharmaScan з юніподами, монітор 74V1 на два продукти. Кожен продукт свій юніпод, це, грубо говоря, контролер, в якого заходить жилення, екран, зв'язок, а з нього вже виходить на систему дозування Raven. Ретратомір, секційний контроль, так, камлоки, роз'єднання, шланг пішов назад на камлок так само з кранами. Тут у нас дві рампи ротометрів. Наказ ось у нас з 10-ї шланги на виході, на РКД із 6-ї. Тут один у нас насос, так як РКД буде на великі норми. Історія та сама. Кран на забор, фільтр забірний, два фільтра тонкої очистки. Тут так само система дозування Raven, так само юніпод фташований. Така історія. Так, все пішло у нас назад. На дві форсунки. У нас, понятно, на КАЗ буде грубша шланга. Ця шланга у нас на РКД. Виконана на швидкоз'ємах, тобто в них там вони будуть туди і туди лити, в усі сторони, будуть переставляти. Все зробив на пневматичних з'єднаннях, зробили. Куди схочу, туди й будуть лити. То, в принципі, біди не є. Ну да, одну сторону наказ. Три наказ зняли і вставили самого всього. Все. Так, зараз пролієм на місці. В принципі, тут шланочку, якщо що, можна потягнути, якщо вона буде сильно. Запасом там
витягнеться трохи. Так, ось у нас, кажу вам, бочка на 400 літрів. Тут кришка з клапаном вже. Так, ось такий вид має це все діло. Ось у нас проводимо випробування. Швидкість 10 кілометрів. Танк один, це у нас КД клас, 130 норма стоїть. Так, зараз ми запустимо пробування. Ось так виглядає це все, швидкість 10. Зараз вийдемо в поле і пробуємо кульових умовах.